Я виявив порушення, що на стенді факультету, де проводять вибори, є фотографія Ігоря Палиця, який вручає студентам іменні стипендії. Мені, на мою думку, це пряме порушення виборів, тому що в день виборів і на території виборчої дільниці таких не повинно бути. Я не знаю, чи це є недбальство, чи хтось хоче підставити, але ж це явне порушення. Ви вказували на це порушення? До кого ви підходили? Всі бачили, ходили. Ніякого відношення фонд «Новий Луцьк» не має до нашої дільниці. Світлина в дійсності стоїть на першому поверсі. Це те, що робить фонд для студентів, а виборча дільниця знаходиться на другому поверсі. Тут на другому поверсі теж. Ми жодного відношення не маємо. Якщо «Новий Луцьк» фонд щось робить, то він робить для студентів виключно, і ці стенди висіли ще до нас. Їх не можна, наприклад, прибрати чи накрити чимось? Можна, я думаю. На мою думку, можна. Чого ні? А хто має? Це повинні, в першу чергу, думаю, організовувати чи комендант університету, чи хтось з проректорів. Ви як голова дільниці будете з такою ініціативою звертатися чи ні? Так, я звернуся, звичайно, звернуся, відреагую на це. Але я не рахую, що це є порушення. Тут нічого не сказано на тому стенді, що голосувати треба за того чи іншого кандидата. Ми бачили, що приходила до вас жінка, і ви її відправили додому, тому що вона має вдома голосувати. Так, стоїть в списку виборців, стоїть помітка, що вона мусить голосувати на дому. Тому її відправили і додому. До неї вже виїхали наші члени дільниці. Тобто, що вона зможе проголосувати в себе вдома. Ще ми бачили порушення, чоловік голосував не в кабінці. Поспішає, можливо. На це є спостерігачі, вони повинні реагувати на це. Ніхто не. Не бачу, як це є. Погано працюють спостерігачі.